ЖБК і соціальні об'єкти почали розповітрювати системи, але з повітрям почали виливати воду. Оця вода в об'ємі своєму не дала можливості котельні збалансувати технологічний режим. Ми вимушені були зупинитися. Під час того ми знайшли в будинках і на своїх мережах витоки. Стараємося сьогодні до кінця дня все відлагодити. Те, що буде наявне, видно, те, що ми можемо побачити. І перейдемо тоді, бо в нас є проблема, де є підземні трубопроводи, ми поки що не знайшли витоку, а ми знаємо, на якій ділянці. Ото почнемо до підземного шурфування, до надземного шурфування, для того, щоб знайти оті от витоки.